последний вопрос. В качестве прогноза считаете ли вы, что в принципе возможно, что правительство Гройсмана будет отправлено в отставку? Может быть, даже из-за того, что он начал свою политическую игру, а почему нет? Ну, на всякий случай. И второй момент. Действительно ли возможны выборы, о которых сейчас, как некоторые инсайды поговаривают, чуть ли там не на лето планируют? Ну, дивіться, останнє дослідження Разумкова, то, що зараз по пам'яті. Это вот, которое вчера просто было. Да. Там рівень недовіри до уряду більше, ніж до президента. Довіри більше? Недовіри. Недовіри більше, ніж до президента. Тобто загрози ще президенту нема, він буде тільки збільшуватися. От коли він дійде до тої точки, яка вже може загрожувати безпосередньо президенту, так? От я б на місці президента, тоді би сказав: Володя, дякую, Володимир Борисович, давай щось будемо думати, твоє працевлаштування, якщо хоче, буде відпустку, відпочинь. Тобто в такому сенсі. Поки що це не є критично для президента, і це тільки опоненти президента можуть спробувати скористатися цією ситуацією, коли буде чи не буде, в якій формі, до речі, буде звіт. Так? От, з точки зору голосувати недовіру, хоча на одному із ток-шоу прем'єр мені сам сказав, давайте на найближчій засіданні поставимо питання про довіру чи недовіру уряду. Ні, недовіру, він сказав, уряду. А я би на місці опозиції запропонував інше, альтернативне питання. Давайте поставимо голосування за довіру. За довіру. І побачимо, є тихі-тихі. Це було б насправді цікаво, бо недовіра – це одне. Це... Можна не набрати. Так, ні, ну це можна набрати, набрати, це питання інше. Там можна все зробити, щоб її не було. Але якщо уряд не має довіри у Верховній Раді, а ми ніби, як ви сказали на початку, в парламентсько-президентській формі правління, то працювати далі буде важче. Тим більше останнє буквально голосування вчорашнє по тим санкціям, хоча, знову ж, на мою думку, напевне, не треба було голосувати, це мають правоохоронні органи робити. До чого, тут це більше така політична складова в цьому голосування. Тобто, знову, за форумом це політично, за змістом юридичним, ну, м'яко кажучи, якщо Арбузова знімає Інтерпол з розшуку вчора, да, вони там голосують. Янукович зняв всіх, тобто, всіх, а тут всіх голосуємо сняли, і за які санкції. Да. Тобто тут питання чисто до Генеральної прокуратури, які, до речі, дуже багато, більше навіть, по-моєму, ніж прем'єр-міністру, ну, уряду не довіряють, Генпрокуратурі. Всі ситуації, дуже всі там, можна по ним подивитися, там мова йде про 70, а якщо б уряд і прокуратура, це більше 80% людей, які не довіряють. Довіряють президенту 20 чимось, 70 десь там, з невеликими копійками 72 не довіряють, але на 10% більше не довіряють уряду, і там же ж цьому ж. Ну, а Верховна Рада б'є рекорди, тому, по-моєму, 86.